Помидорки Назар посадил. Як видите, деякі в'їли. Це різні, тут 4 сорти. Але деякі нормальні. Ну, я сподіваюся, що це не відживуть. Друзі, всім привіт! Слава Україні! І сьогодні у Карпатах гуцули хотів вам показати, точніше я, як я буду робити новим способом грядку або пару певну грядок. Зніму одну, як грядку на помідори. Зовсім інакший спосіб, ніж я робив грядки на ягоди і на зелень. Дивіться, там за посиланням будуть в описі під відео. Сьогодні нам треба трохи поробити. Оцю кучу з дочками ми колись привезли сухарі отакі. Думали, що може якісь дочки попилимо, але так і не попилили. Та й коротше, зараз це посуваємо у сюди, під хату. Файно складемо зараз ровер, позабираємо всі ящики, що тут валяється. І тут на цьому місці зробимо грядки. За дві, думаю, певно. Прикол у тому, що тут, бачите, під цими дошками земля практично не брала участь в ролі такої, якби, щоб щось родила. Бо тут не поступає світло майже, бачите? Я думаю, за цей час мало назбирати з цих мікроелементів всяких цікавих мікробів, що будуть рости файно наші помідорки, і там будуть всі мікроелементи, вітаміни, які треба для людини. Коротше, буде зовсім інший смак від магазинної помідори і від домашньої, так зразу скажу. І коротше, що вам ще хочу сказати? Приступаємо до роботи. Погнали. Це треба перетаскати, це тут ні шуточки. Є ще, друзі, корисна інформація. Я створив свою групу у Фейсбуці «Світ очима гуцулів». І хочу запросити вас у цю групу приєднатися, звичайно. Тут ми розповсюджуємо всю корисну інформацію про збір коштів для військових і не тільки. Я кидаю свої фото з походів та інформую про подальше опублікування відео на своєму YouTube-каналі. Ділюся з вами своїми знаннями і рецептами. Ця група для того, щоб допомагати один одному порадами і не тільки. Приєднуйся і дивись відео далі. Йо! Так, зробили ми трохи роботи кавалок. Дивіться. Тут, коротше, отак вийшло. Я вже тут прикинув, як дошечки мають бути на грядки там. Трохи, то та грядка буде криво, бо видите, там такий нахилок отакий йде. І не знаю, подивлюсь, як там буду скопувати. Ти, отако файно. Тут склали під хату ці дочки, але що робити, інакше не вийшло. Оце все листя по грибам на купу буде на ніс. Піде я тут яму, викопую цей родючий ґрунт, копаю до дня родючого, або кілька вже там сантиметрів 30. Не знаю, кілька сантиметрів тут родючий ґрунт. Подивимось. І це на ніс. Оце на ніс. А потім оцей ґрунт, що я викопаю, зверхи на оце. Я думаю, ви розумієте. Всім привіт ще раз. Сьогодні у нас 28 травня. У той день я не встиг доробити грядки, бо щось інакше робив. І тепер пробуємо дороблювати. Сьогодні субота, треба успіти доробити до неділі, бо завтра свято не можна. Ой. У курвові, бачите, тут трохи ці дошки на грядки, щоб короїд не їв. Бо то вони вже такі тут були трошки підгрязані під цим, під коров. Файно покуровав. 5 дошок, трохи на це часу потратив, звісно, але що зробиш? Хочеш якісно, то роби довше. Повідмічав по метру дошечку. Будемо відпилювати зараз. І у нас грядки будуть 4 метри на метр. Це всі кажуть, що це такий стандартний розмір грядок. І будемо такі файні грядочки робити для помідор. І ще потім вам покажу хитрість, щоб помідори добре росли. Що з помідорами, там поміж помідори можна добре буде посадити. Посадимо ще потім. Добре. Опа!
Отаке у нас вийшло, друзі. Дивіться, збили ми це. Не було таке часу, коли знімати, бо то різко треба було все робити, бо то не дуже всі мають. Коли всі якісь такі зайняті, що ну. Далі, наша робота. Беремо оцей шар глини, викопуємо. Дивіться, яка файна родюча. Ну дійсно. Я зробив грядки для ягід і зелені. Дивіться, за посиланням буде в описі під відео. І Вуйко мій відео подивився, сусід мій. Мої мами рідний брат. І каже, в принципі, можна було легше зробити. Оцю шар оцеї землі родючої можна було ж викопати. Бо я в тому відео на такий шар землі клав листя, а зверху довозив глини нової. А Вуйко каже, що можна зробити інакше, що оцей шар землі викопати до неродючої глини, десь приблизно сантиметру 20. На низ дати оцього листя. А зверхі, ну листя там ще будемо всіки додавати, будете видіти. А зверхі вже знову цієї самої глини. В принципі розумно так, розумно. Вуйко мені файну ідею підкинули, це в принципі розумно. І тим більше, тут земля дуже родюча, бо чорна, тут нічого не росло. Тут лише удобрювалося, там ми все дерева пилили, тут лише терся, таке все було. І тут тінь заставала, то тут взагалі нічого не росло. Ти земля бачите, яка чорна. Як чорнозем прям. І зараз ми тут будемо робити файне діло. Ну так це, друзі, виглядає. Бігом я цю глину викопав. Глина така неважко копати, чорна там. Навіть не дуже плотна. Деякі є такі комочки. Але такого розбив, то і все. За півгодини це викопав. Десь так приблизно родючий ґрунт сантиметрів 15-20. Там нижче, то 10, десь може трошки більше, не дуже, ну так, не дуже багато, та й аж так і мало, в принципі, нормально. І зараз беремо, і оце листя, даємо на низ листя, потім зараз принесемо попелу, якщо є, може, вдома шкарлупу від яєць ще на низ дам. Та й погнали до роботи, бо хмариться, може бути дощ. Оце я вам хотів показати. Видите, оця кубка з глину. Це така глина полишилася від того, що бачите, тут ми робили такий файний ревес, що я знімав відео життя гуцулів перед Великоднем під час війни. Дивіться, теж за посиланням буде в описі під відео. І на мою думку, я думаю, що це так і є. Отут дуже довго стікала вода, і ця глина зробилася так, як тут на мул. Так виходить, так якийсь намулисте, знаєте, таке. Я думаю, що це, по ідеї, теж мало би бути родюче. Я зараз і попробую цього ґрунту трохи туди дати. Ну а що, експериментуємо перший раз. Але пишіть в коментарях, чи добре це, чи не дуже добре. Чи правильно я говорю, чи не дуже правильно. Ваші коментарі важливі для мене. Не забувайте. Вони надихають мене, дають мені мотивацію, так що це дуже велике діло коментар написати. Дуже. Добре, погнали. Трохи таке. У купі таке росте. Але подіємося, що це буде. Отако набрав неповну верхову ту тачку цього типу глини на мулу. Ти зараз веземо це туди на грядку. Отак наносив і сюди глини. Страшно трохи пересипає так, котре кіцьке. Такі. Так майже незамітно, але може вдруг щось поможе. Ти ще зараз зверхі теж оце і глини, суча, отако сюди. Не глини, а листя, суча. Попелу зараз ще наносимо той. Отак. Ми це зароблюємо. Стас ще допомагає. Дивіться, приніс сіна отакого. Дуже плісніє. З ЄСЛ. Отакого ще сіна. Зверхі на це баділі покладемо на це листя. Файне таке, видите? Розривно моємо. І моємо. Включай. Отак це виглядає, ще раз вам показую. Наніс попелу. Отакого. Так трошки посипав. Скільки було. І нарешті засипаємо цю глинку. Та й все. І це лише одна грядка. А ще одна вже потім буде. І ще зразу посадимо помідори. У мене є помідори, ще покажу які.
Різні тато понакуповував. Посадимо одразу, та і все буде. О, будемо їсти файні домашні помідорки. Все, і нам лише лишилося тепер замітати цю грядку глину. Давайте різко це зробимо, так як я вмію. Раз шкуримо, то і буде добре. Все, друзі, нарешті це все стало. Нарешті Назар зробив хоч одну грядку на помідори. Видите, глина така файна, вже розпушена. Її зразу розпушив. І зараз беремо і садимо помідорки. І зараз я вам покажу, як я їх посадив. Помідорки Назар посадив. Як видите, деякі в'єли. Це різних тут 4 сорти, але деякі нормальні. Ну, я сподіваюся, що це вони відживуть. Трохи понароблю тут бардаків, звісно. А давай-ка. Отаке, друзі, відео вийшло. Камера се розріжає. Ставте лайки. Не стало пару хвилин доказати вам. Вирубилася камера. Всім бажаю мирного неба. Бережіть себе і Україну. Все буде Україна. Підписуйтесь на канал, якщо хто ще не підписався. Ставте лайки і коментуйте. Чекаємо урожаю. Йо.